Завершення року Святого Христа у Кам'янці-Бузькій. 14 вересня Римо-католицька церква в Україні урочисто завершила рік Святого Христа. Основні урочистості за участі конференції єпископів Римо-католицької церкви в Україні відбувалися у Шаргороді, у санктуарії Страстей Господніх. А у Львівській архідіецезії завершення року Святого Христа відбулося у санктуарії вмираючого Ісуса Милятинського у Кам'янці-Бузькій. Привітати на урочистій відправі в свято, в урочистість воздвиження чесного Христа, яка в нашому санктуарі вмираючого Ісуса Милятинського є основною урочистістю відпустовою. Парафія в Небовзяття, Успіння Пресвятої Діви Марії, в якій теж вшановуємо святу Анну, але на відпуст чесного Христа є завжди і найбільше людей, і найбільше священників. І ми продовжуємо традицію вшанування, традицію культу Ісуса вмираючого. Ця подія збіглася в часі з щорічними відпустовими урочистостями з нагоди свята Воздвиження Чесного Христа і вшануванням ікони вмираючого Ісуса, яка саме 14 вересня 1997 року була перенесена до храму Успіння Пресвятої Діви Марії у Кам'янці-Бузькій із каплички на кладовищі у селі Стрептова. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний. Ми добре знаємо, що місія спасіння світу здійснилася через болісну смерть Ісуса на Христі. І для людей того часу, які належали до юдейської культури, це був досить нетиповий, ба навіть неприйнятний спосіб здійснення місії спасіння світу. Чому? Тому що юдеї очікували на пришестя Месії. І вони сподівалися, що цей Месія, який прийде, реалізує спасіння або через якусь військову операцію, або через якийсь політичний процес, наприклад, через революцію, яка призведе до того, що вони будуть звільнені від римської окупації. Ми закінчуємо цей відпуст під звуки повітряної тривоги. Певен, що найбільше наші очікування, щоб більше таких звуків ніколи не було. До цієї урочистості ми готувалися, слухаючи реколекційні науки, але так насправді то все, що відбувається в Україні, починаючи із 24 лютого, все веде нас хресною дорогою. Ми йдемо з Христом до Христа, єднаємо наші страждання з Його стражданнями і очікуємо на порятунок, бо це єдиний шлях. Урочисту святу месу очолив ректор Вищої духовної семінарії святого Йосифа отець Петро Бжеський у співслужінні з настоятелем санктуарію отцем Ґжегожем Зомбиком та іншими священниками, а також вірними, які чисельно прибули на спільну молитву. Як ми закінчуємо цей відпуст звуком тривоги, то так думаю, очікування є, щоб більше тих звуків не було. Ми готувалися до сьогоднішньої урочистості реколекціями, але теж думаю, від 24 лютого всі ці події, вони нас провадять теж з Христом і до Христа, і щоб ці наші хрести єднати з Ісусом, бо то є єдина дорога для нас.